З загиблими бійцями Ярославом Федьківим і Володимиром Теслюком прощаються в Домі печалі в Тернополі. Отче наш, єси на небесах, не дай святися ім'я Твоє. В одному підрозділі з Володимиром Теслюком був Леонід Лучніков. Чоловік розповів, Володимир один із перших пішов воювати після початку повномасштабної війни. Після виходу ми мали його одружити, приїхати, відсвяткувати його весілля, але в скорботі. Він був старший СП спостережного пункту. Би вони без нього кроку не ступали. Він пішов, взяв одного з собою, пішов за продуктами. Вертався назад, не дійшов метрів 200. Загинув під прильот. З Дому печалі бійців у супроводі оркестру везуть на Миколинецький цвинтар. Там військовий комісар обласного центру комплектування та соцпідтримки зачитує пам'ятні листи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Грамоти пошани та скорбі вручаються родинам загиблих героїв України, гранатометника зенітного відділення загону спеціального призначення військової частини А-40-28 солдата Ярослава Федьківа і стрільця стрілецької роти військової частини А-71-70 солдата Володимира Теслюка. Головнокомандувач Збройних сил України схиляється перед відвагою, стійкістю і патріотизмом воїнів, чинами яких уславлений Володимир Тризуб. Попрощатися з Володимиром Теслюком прийшов його швагро Віктор Козелко. До війни не спілкувалися протягом цього часу. Давніше не спілкувалися вже. Я дуже жалію про це. Вони до мене для трубки, і вона зараз дуже картає. Ну, він завжди відгукувався, допомагав, нікого не лишав біді. Був справжній друг і, так показує зараз час, справжній герой нашої країни. У Володимира Теслюка залишилася мама, сестра і наречена. Провести в останню путь Ярослава Федьківа прийшов його двоюрідний брат Любомир Єфимчук. Чоловік каже, Ярослав захищав Україну з 2014 року. Ярослав був відданий, чесний, справедливий, віддав життя за Україну. Завжди казав, не переживайте, я вас прикрию. Тут все буде добре, буде Україна. У Ярослава Федьківа залишилися батьки, дружина і двоє дітей, розповіла його тітка Ганна Єфимчук. Всіх воєнних обов'язків навчав його батько, тому що він з батьком там знаходився на полі бою 2 роки. І просьби були зі сторони родини, нас всіх, Ярослав, лишися вдома, в тебе діти маленькі. Він сказав, ні, я йду, тому що я хочу там бути, я хочу завоювати чесністю нашу землю, щоб ніхто не забрав. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.